доброго дня! Це супермаркет «Насіння». Ми знаходимося на дні поля у Дніпропетровській області і зараз хочемо показати вам, як виглядає у розрізі баклажан «Алмаз». Як бачимо, плід насиченого темно-фіолетового кольору, хорошої форми, вирівняний. М'якоть усередині гарного відтінку і хорошої структури, насіннєва камера невелика. Фоловтесь та стежте за новинками на нашому каналі.